Перед початком засідання мер міста привітав депутатів, що відзначили дні народження в міжсесійний період. Потім перейшли до розгляду порядку денного, який складався з 34 основних та земельних питань. І в першу чергу внесли зміни до бюджету. На енергоносії 96,6 тисяч гривень, на забезпечення роботи програми «Шкільний автобус» 80 тисяч гривень. Також передбачаються кошти за рахунок освітньої субвенції, залишки в які склалися станом на 1.01.2021 року, в сумі 3 мільйони на придбання навчальних засобів, а саме кабінетів хімії та біології. Це школа 1, 4, 10 і гармонія. На придбання ноутбуків для закладів освіти 276,6 тисяч гривень. Також враховується субвенція, яка надана місцевому бюджету на придбання житла для дітей-сиріт в сумі 914,2 тисячі гривень. Заслухали депутати інформацію щодо прогнозних показників бюджету на 2022-2024 роки. Орієнтовно міський кошторис на наступний рік становитиме 352 мільйони 599 тисяч гривень. Якщо розглядати показники доходів Мирноградської територіальної громади, загального та спеціального фонду, то необхідно зазначити, що показники прогнозу 2022 року в порівнянні з уточненим планом 2021 року збільшуються на 2,3% і складуть 250 мільйонів 412,9 тисяч гривень. Наступне питання також стосувалося бюджету, щоправда, участі. Ця програма в місті працює вже більше 3 років і направлена на залучення до розвитку громади активних та ініціативних мешканців. Таких виявилося доволі багато. Усі запропонували свої ідеї з благоустрою та отримали на їх реалізацію кошти з міського бюджету. Кращі проекти, їх було 6, були допущені до голосування. Мешканці нашої Мирноградської громади, їх було досить велика кількість, 950 чоловік, протягом 2 тижнів висловлювалися щодо підтримки цих проєктів. В результаті ми обрали 3 проєкти-переможця, і в 2020 році їх реалізація була профінансована за кошти міського бюджету у сумі загальній 200 тисяч гривень. Зокрема, це були проєкти облаштування міста відпочинку та комунікаційного майданчику, автор Дар'я Кондратєва, проєкт «Дитяча мрія», мікрорайон «Східний будинок 11, автор Світлана Білобородова, і проєкт облаштування дитячого спортивно-ігрового майданчику «Кіндербум» і «Крен Світлий 32», автор Людмила Левченко. Дали депутати згоду на прийняття на баланс міста чергового соціального об'єкту від «Мирноградвугілля». Пропонується даним рішенням надати згоду на прийняття до комунальної власності такого соціального об'єкту, як будівля дитячого навчального закладу «Веселка», розташованого за адресою мікрорайон «Східний 14А». Також були внесені зміни у статути низки бюджетних організацій та цільові програми. Зокрема, кількість адмінпослуг, що надаються, збільшилася та наразі складає понад 200.